Українці святкують масницю або колодія – давнє українське свято. Воно символізує прихід весни та пробудження природи. Святкування триває тиждень, під час якого проходять народні гуляння. Серед невід'ємних атрибутів відзначення масниці – спалення солом'яної баби, яка символізує зиму, катання на санях, приготування коржів, вареників та сирників. Пішні, поки вони не пішні, і пиві я